Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про новації електронного кабінету платника податків. В гостях нашої студії – заступниця начальника управління податкових сервісів Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Любов Косенко. Доброго дня. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, що собою представляє взагалі електронний кабінет та які переваги він має саме для платників податків? Електронний кабінет – це електронний сервіс Державної податкової служби України, створений для забезпечення реалізації платниками податків своїх прав та обов'язків, які визначені Податковим кодексом України в електронному вигляді. Цей сервіс забезпечує взаємодію з державними, в тому числі контролюючими органами в електронному вигляді. Перевагами електронного кабінету є те, що він є безкоштовним, працює цілу добу в режимі онлайн, на персональних комп'ютерах або смарт-пристроях та не потребує встановлення додаткового програмного забезпечення. На сьогодні електронний кабінет пропонує 130 сервісів, які постійно оновлюються та удосконалюються з урахуванням змін законодавства. Електронний кабінет складається із двох функціональних частин – відкритої, загальнодоступної та приватної особистого кабінету. Доступ до відкритої частини електронного кабінету мають користувачі без ідентифікації особи, а доступ до приватної частини користувачі повинні пройти електронну ідентифікацію. Більш детально цікаво про можливості відкритої та приватної саме частини електронного кабінету. Можливості відкритої частини кабінету такі. Користувачі можуть ознайомитись з новинами оподаткування, розробкою ДПС, дізнатись про граничні терміни сплати податків, граничні терміни подання звітності, переглянути та роздрукувати бланки звітності податкової та інших документів, які можуть надсилати до податкових органів, отримати інформацію про контакти та роботи Центру обслуговування платників, ознайомитися з податковою картою України, в якій розміщені інформації територіальних та профіль територіальних громад, переглядати інформацію з загальнодоступних реєстрів, таких як дані про взяття на облік платників податків, реєстр платників на додану вартість, реєстр страхувальників, реєстр платників єдиного податку, інформацію про РРО та іншу. Слід зауважити, що на період воєнного стану доступ до податкової карти України обмежено, а до публічних реєстрів можливий доступ за умови пройдення користувачем електронної ідентифікації. Стосовно приватної частини електронного кабінету, в залежності від типу платника, це або юридична особа, або фізична особа-підприємець, або громадянин, або посадова особа державного органу, надається доступ до наступних сервісів. Це перегляд облікових даних платників, подання звітності в електронному вигляді, сплата податків для громадян, інформація про стан розрахунок бюджету та інших сервісів. Дякую. На початку ви сказали, що 130 загалом сервісів. Які сервіси пропонує електронний кабінет для суб'єктів господарювання? Для суб'єктів господарювання насамперед це подання звітності в електронному вигляді до органів, до податкових органів, до пенсійного фонду, до органів статистики, перегляд та роздруківка раніше поданої звітності, подання заяв та запитів для отримання інформації, здійснення реєстрації податкових накладних, акцизних накладних і розрахунків до них, отримання інформації з реєстрів операцій та транзакцій, систем електронного адміністрування ПДВ та електронного адміністрування реалізації пального, надання згоди на отримання інформації про себе контрагентам та інформації про податковий борг до банківської установи. Крім того, через електронний кабінет ДПС здійснює інформування платників податків юридичних осіб про наявність у них ризиків несплати податків. Така інформація потім використовується при складанні планів графіків, при проведенні документальних перевірок. Також хочу звернути увагу, для платників ПДВ в електронному кабінеті є така можливість, як перегляд повної інформації щодо податкових накладних, зареєстрованих та поданих до них коригувань, скористатися реєстром податкових накладних або розрахунків коригування, яких реєстрація зупинена. За допомогою цього сервісу платник має можливість в онлайн-режимі переглядати інформацію щодо розгляду та статусу зупинення документів. Також платники ПДВ можуть, у яких зупинена реєстрація податкових накладних, надати письмові пояснення та копії документів до таких податкових накладних. Вся ця інформація підтягується, так і зберігається саме в кабінеті платника. Ну, доволі такий розширений спектр послуг, і я впевнена, користуються попитом серед наших людей. Розкажіть, будь ласка, як увійти до електронного кабінету, щоб саме скористатись цими сервісами? Вхід до електронного кабінету здійснюється за посиланням кабінет Tax.gov.ua або за допомогою веб-порталу ДПС. Як же це згадувала, користування сервісу відкритої частини є можливе без ідентифікації особи, а щоб зайти до приватної частини, необхідно пройти ідентифікацію. Ідентифікація проходить з наступних способів. За допомогою кваліфікованого електронного підпису, скорочено це КЕП. Для електронного кабінету підходить КЕП любого кваліфікованого надавача електронних послуг. До речі, в пунктах кваліфікованого надавача електронних ДПС України можна отримати це безкоштовно. Через інтегровану систему електронної ідентифікації ID.gov.ua, MobileID та BankID, за допомогою Дія-підпису, який можна отримати в електронному застосунку Дія, і за допомогою хмарно кваліфікованого електронного підпису. Кваліфікований електронний підпис – це те саме, що електронний цифровий підпис, ЄЦП, як ми звикли так вживати. Де саме в Дніпропетровській області ми його можемо отримати? Ну, у нас в Дніпропетровській області працює на сьогоднішній день 4 пункти видачі таких КЕПів. 2 розташовані в місті Дніпрі і 2 у місті Кривому Розі. У місті Дніпрі це проспект Слобожанський, 95А, це приміщення Придніпровської ДПІ. Проспект Богдана Хмельницького, 25, це приміщення Шевченківської ДПІ. І у місті Кривий Ріг за адресою проспект Героїв-підпільників, 42, це приміщення Криворізької північної ДПІ, і вулиця Пушкіна, 4А, це приміщення Криворізької південної ДПІ. Можливість є і по районам, і по населенню. Ви зазначили, що електронним кабінетом можуть користуватись не лише представники бізнесу, але й громадяни. Чим він може бути корисним саме для громадян? Ну, громадяни, перш за все, можуть перевірити про себе інформацію в електронному кабінеті. Це, перш за все, місце реєстрації згідно даних реєстру фізичних осіб, інформацію про об'єкти оподаткування, там, рухоме або нерухоме майно, повідомлення про обов'язок сплати податків, стан розрахунків з бюджетом. Крім того, за допомогою електронного кабінету громадяни, не виходячи з дому, можуть отримати низку таких послуг, як подати заяву для реєстрації Державного реєстру фізичних осіб платників податків або внесення змін до нього, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, отримати відомості про суми виплачених доходів та утриманих податків з Державного реєстру фізичних осіб платників податків, сплатити податки через режим стан розрахунків з бюджетом, листуватись органами ДПС, надсилати там заяви, запити, отримувати різні витяги, довідки. Через вкладку листування з органами ДПС там все є. І доволі зручно, що не треба десь стояти в чергу. І це все акумулюється, там в електронному кабінеті є спеціальний розділ, все акумульовано, яка для громадян заходить і по переліку. Так, сервіс зручний. З початком повномасштабної воєнної агресії Російської Федерації проти України значно зросла і кількість людей, які збирають кошти саме на підтримку Збройним силам України. А для того, щоб звільнити благодійні внески від оподаткування, треба зареєструватись у реєстрі волонтерів. Але є волонтери, які знаходяться за кордоном, і взагалі час волонтера цінний. Чи можна подати заяву про включення до реєстру волонтерів через електронний кабінет? Так, можливо подати заяву до включення до реєстру волонтерів. Для цього необхідно спочатку, звісно, що отримати кваліфікований електронний підпис, пройти ідентифікацію, зайти до приватної частини електронного кабінету, у розділі «Яка для громадян» вибрати вкладку «Заява до реєстру волонтерів», або зайти ще в розділ «Ведення звітності» і там також вибрати з режиму додатково, заповнити форму F13-08302 – це форма заяви. Накласти кваліфікований електронний підпис, тобто підписати заяву і надіслати до контролюючого органу. Тобто для волонтерів так зручно, навіть окремий є розділ для цього користування. Так. Скажіть, будь ласка, чи достатньо простий та зрозумілий електронний кабінет для людей без великого досвіду роботи з комп'ютером? Бо є люди похилого віку, так, які досить важко сприймають нове щось. Так, електронний кабінет – це дуже простий і зрозумілий сервіс для всіх. Навіть в розділі «Допомога» можливо ознайомитися з інструкцією користувача. Детально ознайомитися з сервісами електронного кабінету можливо через електронну карту електронного кабінету, яка розташована за посиланням кабінет Tax.gov.ua МАП. З питань роботи електронного кабінету можливо також телефонувати за телефоном 0800 501 007 або звернутися за посиланням кабінет Tax.gov.ua Help. Крім того, на веб-порталі ДПС України у розділі онлайн-навчання розміщені презентаційні та інформаційні матеріали стосовно роботи в електронному кабінеті. І там не тільки про електронний кабінет, а все цікава інформація стосовно оподаткування, і сплати, і будь-яке направлення, що стосується роботи ДПС України та надання послуг платникам. Є певна інструкція, якою може людина, яка не знає, не маючи до цього досвіду користування, може скористатись, вивчити і прочитати, і звернутися на гарячу лінію. Там доволі цікава інформація розміщена, ми також і користуємося цим режимом. Вона постійно оновлюється органами ДПС України, постійно доопрацьовується, оновлюється. І за гарячою лінією спеціалісти, фахівці податкової теж можуть допомогти людині, яка вперше там користується. Пані Любов, як подається майнова декларація на знижку? Ви говорили до ефіру, що маєте власний досвід і проходили самі. Спочатку спробували, щоб було що розказувати. Як завжди, спочатку потрібно отримати нам кваліфікований електронний підпис, пройти ідентифікацію, зайти в приватну частину, надіслати до Державного реєстру фізичних осіб запит на отримання інформації про отриманий дохід та сплату податків. За власним досвідом довідка надійшла через 15 хвилин. Потім створити декларацію, вибрати, вона там зразу в меню дуже зручно вибирається. Коли створюєте декларацію, перевіряєте свої реєстраційні дані, там підтягується місце проживання, код органу, код ТТГ, повністю електронний кабінет працює, взаємодіє з іншими інформаційними системами. Коли проходите по розділам в декларацію, здійснюється завантаження інформації з довідки, яку ви отримали про доходи. Автоматично все підтягується. Потім ви вносите, відповідно, проходите кожний розділ, там є у вас якісь ще майнові речі, документи, квитанції, які були сплачені, вносите інформацію. Програмне забезпечення здійснюється автоматичне рознесення сум, потім здійснюєте перевірку. Якщо ваші дані все правильно внесли, накладаєте кваліфікований електронний підпис і направляєте декларацію до контролюючого органу. Відповідно, на порталі ДПС України спочатку приходить вам квитанція 1, що документ доставлено. Це на пошту, певно, під яким аккаунтом? Так, на вашу пошту приходить перша квитанція, що документ доставлено до порталу ДПС України. Потім програмне забезпечення в автоматичному режимі здійснюється перевірка дійсності кваліфікованого вашого електронного підпису, чи правильно вибрана форма, дійсність на теперішній час. Проходить ідентифікація вся, і потім, якщо все заповнено вірно, внесення, все, на вашу адресу приходить квитанція номер 2, вже з реєстраційним номером декларації, яка зареєстрована вже в системі ДПС України. Це якщо все вірно. А якщо якісь там помилки, зазначаються в питанні 2, допустимо, якщо відхилено, документ не прийнято, і які там виявлені там помилки, які необхідно виправити, і заново пройти те саме. Якщо ви теж там, якщо, наприклад, якщо платник виявив якусь помилку, то до кінця граничного терміну подання звітності він може подати там нову звітну декларацію з виправленими показниками. Скільки це певний час має пройти? Скільки часу у вас це зайняло і як це на практиці? На практиці у мене зайняло, якщо врахувати з часу подання заяви на отримання доходів та декларація, всього зайняло 30 хвилин. А сама декларація забирає буквально 10 хвилин заповнення. Просто уважно пройти всі розділи і перевірити всі цифри, щоб один раз. Краще подати один раз, щоб потім виправляти. Пані Любов, певно, під час війни було певне якесь навантаження, наплив людей, можливо, навіть електронні кабінети, сервіси самі підвисали? Були такі технічні проблеми, а можливо, просто в зв'язку з тим, що наплив людей, були якісь певні проблеми саме в системності роботи? Взагалі-то ні. Електронний сервіс, кабінет працює цілодобово, і люди вже не один рік, декларації подаються щорічно, вже, як вам сказати, розмежовано вже те саме. Єдине, що це навантаження може бути тільки на портал ДПС України, коли там йде загальне подання декларацій на різних системах оподаткування, там юридичних, по терміну граничних подань, за квартал, за рік. А на електронний кабінет, він же як це ж сервіс ДПС України, як додатковий, і він безкоштовний. Люди стараються користуватися, збільшується кількість користувачів. Кожним роком все збільшується і збільшується. Дякую вам дуже за фахову відповідь, за такі поради та роз'яснення по цій темі. Нагадую, ми сьогодні говорили про новації електронного кабінету платника податків. Гостею нашої студії була заступниця начальника управління податкових сервісів Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Любов Косенко. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».